новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 8 дітей отруїлось в одному із дитячих садочків Нетішина. Нікого не госпіталізували. Про це нам телефоном повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, попередній діагноз – харчова токсикоінфекція. Наразі у дошкільному навчальному закладі проводиться перевірка, результати якої будуть відомі у понеділок. Звернулися за допомогою з четверга на п'ятницю, звернулися до лікарів, восьмеро дітей. Лікарі оглянули, і діти госпіталізовані не були, а були відправлені додому. Попередній діагноз, так сказали, харчова токсикоінфекція. Відібрані для дослідження всі їжа, яка була використовувалася для харчування дітей, і сировина, яка була використана для приготовлення їжі. На два тижні з 28 січня призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, через тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона йде на спад, то навчання у школах відновлять. Якою має бути концепція молодіжного парку, що у Хмельницькому сьогодні обговорили на громадських слуханнях? Відбулись вони у приміщенні кінотеатру імені Тараса Шевченка. На громадському слуханні знову представили концепцію майбутнього молодіжного парку. Більше далі у сюжеті. Фестивальна зона, дитячий та спортивний майданчики, зона міського відпочинку, місця для паркування та ще кілька зон. Так виглядатиме молодіжний парк, що у Хмельницькому, загальна площа якого становить майже 4 гектари. Сьогодні активісти громадської ініціативи «Про простір» знову зібрали громадськість, аби почути зауваження та пропозиції щодо концепції парку. У 2017 році ми презентували концепцію, і сьогодні ми хочемо обговорити її, бо з жителями міста ще раз, тому що ми мусимо сформувати зараз остаточну таку ескізну пропозицію і надалі намагатися її вже не змінювати. На цьому етапі ми би хотіли ще раз поговорити, вислухати зауваження, що ми мали можливість ще раз все обдумати, внести зміни і запрезентувати остаточний ескіз, на основі якого вже буде йти подальша робота. І ми сподіваємося, що до кінця цього року буде готова робоча документація на парк. Внести свої пропозиції щодо майбутньої зони відпочинку прийшла голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. Дівчина каже, з представленим проєктом ознайомилася завчасно та додає, у молодіжному парку хотіла би бачити більше закладів для молоді. Поставити там чи вмістити десь сталий амфітеатр, щоб можна було якісь класні, ну таку типу як вмонтовану сцену, щоб ми постійно ці фестивалі не орендували ту апаратуру, а вона стабільно десь там була. Ті ж самі масові вуличні кіноперегляди, щоб його можна було там безпосередньо проводити. Фестивалі вуличної музики в такому якомусь аматорському форматі, щоб от всі ці наші музиканти не на Проскурівській якось так кучкувалися, а щоб безпосередньо вони мали нормальну локацію, де були приходити і ділитися своєю творчістю. Ось таке би ще непогано було там бачити. Теж наскільки бачила, то, здається, немає по проєкту передбачено якогось амфітеатру. Молодіжний парк з'явився у Хмельницькому у 2013 році. Один із ініціаторів його створення – хмельничанин Степан Кушнір. Каже, представлену концепцію майбутнього парку розробляли спільно з архітекторами Хмельницької громадської ініціативи «Про простір». Роботою задоволений. Я вважаю, що та ідея, яка зараз є, а вона містить частково і сферу культури, сферу спорту, сферу просто відпочинку якогось пасивного. Орієнтований парк на усі цільові аудиторії. На мами з маленькими дітьми, на молодь, на дорослих людей, на пенсіонерів, зокрема. Але він буде функціональним, він буде активним. Це буде територія, там, де ти маєш бути в Русь. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Сьогодні попрощались із військовослужбовцем та учасником бойових дій на сході країни хмельничанином Андрієм Вільгушем. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, в ніч проти 24 січня у Андрія Вільгуша стався серцевий напад. Чоловік мав звання капітана, проходив службу у складі 72-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у боях за Авдіївку. Поховали Андрія Вільгуша на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове обласного центру. Чоловіку було 32 роки, у нього залишилась дружина та маленька донька. Іспитовий строк терміном на один рік присудили хмельничанину, який потрощив меморіальну дошку Героям Небесної Сотні, що на Майдані Незалежності обласного центру. Також чоловіка звільнили від відбування покарання. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська.
За її словами, на чоловіка покладено обов'язок періодично з'являтися для реєстрації до органу пробації та повідомляти про зміну місця проживання, роботи та навчання. Нагадаю, в ніч проти 8 грудня 2018 року 20-річний хмельничанин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, розбив дошку та понівечив фотографії героїв Небесної Сотні. Семінар із практичної стрільби два дні тривав у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 10 спортсменів. Про це повідомив керівник Хмельницького обласного осередку практичної стрільби Олександр Воробйов. За його словами, семінар з практичної стрільби відбувається в четверте. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанин Денис Почекунін практичною стрільбою розпочав займатися з літа минулого року. Чоловік каже, цей вид спорту допомагає підтримувати хорошу фізичну форму та розвивати тактичні вміння. Вона має слугувати тільки для підняття спортивного навичок людини, відповідно, для фізичного розвитку. Практична стрільба, як будь-який інший вид спорту, вона розвиває мозок людини. Семінари вони потрібні регулярно, зазвичай і для стрільців новачків, і для практикуючих, для того, щоб підняти свій рівень кваліфікаційний. Головне в практичній стрільбі найперше питання – це питання безпеки. Тобто ці всі питання треба пропрацьовувати регулярно і повсякчас. Ще один учасник семінару з практичної стрільби Дмитро Медяков займається цим видом спорту кілька років. За цей час став кандидатом у майстри спорту. Чоловік каже, практичні семінари допомагають підвищити рівень майстерності. Завжди, коли ти навіть вмієш багато і... Навіть тоді, коли ти вмієш багато, все рівно знайдеться те, про що ти, можливо, і чув, але не використовував. На семінар завжди їздять усі. Тут багато професіоналів, майстрів спорту і кандидати є. Всі прийшли або чомусь навчитись. Навіть для того, аби переконати, що ти знаєш багато. Коли є можливість навчитись чомусь, завжди її використовуємо. Навчити завжди використовуємо. Участь у семінарі з практичної стрільби цього разу беруть 10 спортсменів. Саме вони постійно виступають на всеукраїнських змаганнях, каже керівник Хмельницького обласного осередку практичної стрільби Федерації України Олександр Воробйов. За його словами, семінар з цього виду спорту у Хмельницькому відбувається в четверте. Ми запросили інструктора з практичної стрільби, який має багатий досвід участі в міжнародних змаганнях. Він був неодноразовий чемпіон міжнародних змагань, майстер спорту України з практичної стрільби, інструктор з практичної стрільби. І також він є суддя практичної стрільби. Для того, щоб підняти рівень майстерності, ми запросили його для того, щоб він провів семінар з практичної стрільби. Інструктор з Одеси Андрій Афанасів практичною стрільбою займається 12 років. Каже, найголовніше правило цього виду спорту – безпека учасників. Люди повинні відноситися до оружия. Люди мають ставитись до зброї завжди як до зарядженої, не направляти туди, куди не потрібно, не класти палець на спусковий гачок, доки не стріляють, і перевіряти, якщо вицілитись у мішень, що перед нею та поза мішенню. На цих чотирьох китах тримається наш вид спорту як не дуже небезпечний, якщо ми дотримуємось правил. За словами Олександра Воробйова, наразі спортсмени продовжують підготовку до Кубку України із практичної стрільби, який відбудеться навесні. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на цю годину. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!